Доброго ранку усім, хто до нас ще не приєднався, хто з нами залишався. Ми всім дякуємо. Зараз на часі у нас дуже важлива та актуальна тема, адже завтра ми відзначаємо День пам'яті жертв голодоморів. І сьогодні у нас у студії саме Тамара Жалій, оскільки вона, як ніхто інший, може розкрити цю тему. Так, Тамара – кандидат історичних наук, і ми вам кажемо доброго ранку. Доброго ранку. Ну, що ж, можемо розпочати. Давайте трішечки так повернемося до історії. Не можемо не зачепити цю тему. Звичайно, пані Олю, пане Владе, життя – це така річ, в якій поєднуються, на жаль, і сумні, і радісні події, і сьогоднішній день напередодні завтрашнього дня вшанування, Дня пам'яті, який, починаючи з 98-го року, з'явився в пам'ятному календарі нас, як українців. Безумовно, що питання про трагічну сторінку, про трагічні сторінки нашої історії. На жаль, вони завжди торкаються сердець. На жаль, це передається з пам'яті в покоління до покоління. І, ви знаєте, хотілося б нагадати вислів Ліни Костенко в цьому руслі про те, що тільки в українців ми унікальна нація, тому що в нас хліборобів морили голодом, режисери у нас в концтаборах знімали спектаклі, наших поетів закопували у вічну мерзлоту. В кого ще є атомний саркофаг? А у нас є. Тому безумовно, що історія – це справді найгірша вчителька, найкраща, вірніше, вчителька, в яких найгірші, в якої найгірші учні. І цей вислів Індіри Ганді, на жаль, має своє місце. Саме тому, говорячи про завтрашній день і звертаючись до наших глядачів, запам'ятати і взяти участь завтра в акціях, які будуть традиційними, оскільки кожна четверта субота листопада – це традиційний день пам'яті, вшанування жертв Голодомору. На сьогодні ми говоримо про Голодомор 1932-33 років як геноцид проти української нації. І я думаю, що буде цікаво звернути увагу на деякі юридичні аспекти цього терміну, оскільки на сьогодні у нас уже є та ухвала суду, за якою визнані конкретні організатори і злочинці, які влаштували і організували цей геноцид. Зокрема, хочу нагадати, тому що, мовляв, не наскільки популярним є це рішення апеляційного суду міста Києва від 13 січня 2010 року за зверненням представників Служби безпеки України з наведенням даних конкретних. Причому є конкретні докази, не тільки цифрова статистична інформація, є докази тих людей, які ще залишалися живими на той момент, які давали свідчення, свої показання. І на підставі, я зазначу, що з юридичної точки зору злочин геноцид, він не має строку позовної давності, тобто це безстроково. І саме тому важливо, що відповідно до постанови апеляційного суду винними у вчиненні злочину геноцид були визнані Сталін, Каганович, Постишев і ще семеро осіб відповідно до постанови суду. Зрозуміло, що ці особи вже вони так, їх дуже немає, прикро, але що ніякого покарання воно звичайно застосувати не можна. Але що важливо, що в нашій юридичній науці дійсно термін геноцид завжди розглядався з юридичної точки зору. Причому хочу нагадати, що це стосується і 30-х 40-х років 20-го століття, коли професор криміналістики ввів вперше цей термін геноцид, під яким розглядав знищення етнічної чи національної групи. Дуже важливо, що концепція щодо покарання злочину геноциду за злочин геноцид 1948 року, яка затверджена Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй, чітко надала склад такого злочину. Зокрема, вдумайтесь тільки, вже тоді в практиці передбачалися судочин і юриспруденції передбачалося не лише вбивство, скажімо, представників певної національної, релігійної, етнічної групи, але передбачалося і те, що можуть бути застосовані заходи щодо позбавлення можливості дітородіння. Передбачалося розумовий, затримка розумового розвитку, будь-які заходи, які на це сплановані. Це передача, насильницька передача дітей з однієї групи, скажімо, національної, етнічної, релігійної до іншої групи. І, зокрема, це чітко визначив і Кримінальний кодекс України від 5 квітня 2001 року, де визначається норми статті 442, чітко продублювали норми цієї конвенції.
І хочу зазначити, що цей злочин на сучасному етапі належить до особливо тяжких злочинів, за які передбачається не тільки позбавлення волі на певний строк, але й довічне позбавлення волі. А це, нагадаю, найтяжче покарання відповідно до українського законодавства в контексті кримінального права. Якщо звернути увагу на історичні аспекти, безумовно, що геноциду передували тривалий період, який безумовно пов'язаний з яскравими подіями нашої з вами історії, тому що прагнення українців до збереження власної державності, до творення власної держави знаходили свій відбиток під час подій Української революції 1917-21 років. Я хочу нагадати, що квазідержава УСРР, яка була створена в 1919 році, більшовиками нівелювала весь цей процес, однак прагнення українців здобути свою власну державність, і нагадаю, що державні утворення і Українська Народна Республіка, і Українська держава Павла Скоропадського, вони мали місце в нашій історії, і навіть законопроект, який до сих пір не розглянутий нинішнім складом Верховної Ради, про визнання дня 24 серпня днем відновлення української державності, яка була втрачена в 20-х роках. Так от, і процеси індустріалізації, політика, яка проводилася в промисловості у 20-х роках 20-го століття, яка сприяла і була спрямована на перекачування коштів із аграрного сектору в промисловість, безумовно, вона є передумовою. Я хочу зазначити, що більшовикам, радянській владі, не сприйняття було української нації, української інтелігенції і національно-свідомого селянства, оскільки політика колективізації, яка офіційно розпочинається з 1928 року, була спрямована все ж таки на нівелювання прав приватної власності, нівелювання одноосібних господарств і так звана політика в лапках розкуркулення, ви розумієте, йшлося про заможних селян, а заможні селяни, заможні аграрії, ті, які були завжди працелюбними, ті, які обробляли землю, ті, які вигодовували худобу, вони завжди, це був стандарт для нас, українців, і безумовно, що така сильна опора і аграрний сектор, а безумовно, ще інтелігенція, оскільки передумовою колективізації були і масові репресії, хоча б, давайте нагадаємо, сфабриковані справи, це спілки визволення України, шахтинська справа, тоді, коли інтелігенція піддавалась переслідуванням, тому що інтелігенція – це розум нації, зрозуміло, що це ідеологія нації, і, ви знаєте, таємний циркуляр ГПУ, навіть який так і називався, про український сепаратизм, де чітко визначалося, що всі тенденції, антирадянські виступи, так звана культурна боротьба українських елементів, є вже на сьогодні, мають риси сепаратизму. Тобто, зрозуміло, що радянська влада розуміла, що це небезпека для існування самої квазідержави Радянського Союзу, а як ми розуміємо, на жаль, 80 років нашої історії пов'язані з цією державою. Якби цього не сталося, можливо, ми справді на сьогодні перебували на одному щаблі по розвитку з тими державами, які сьогодні і за рівнем добробуту, за рівнем демократії перебувають на перших місцях відповідно до всіх міжнародних показників. Ви знаєте, дата сумна. І події, які пов'язані з цим, справді щемні для кожного з нас. Давайте вдумаємося тільки, що під час геноциду 32-33 років щохвилини помирало 24 українців. Щогодини помирало майже 1500 людей. Щодоби помирало майже 35 тисяч населення. І саме тому, якщо ми візьмемо статистичні дані Інституту демографії і соціологічних досліджень Національної академії наук України, вони надають такі дані, що у вересні 1933 року до шкіл не вийшли дві третини учнів, які повинні б навчатися. Безумовно, що найціннішим у нашому світі на сьогодні є людське життя. Зрозуміло, що дуже непокоїть той факт, що це справді масова організована акція. Це була цілеспрямована політика, яка проводилася щодо конкретно селянства, яка називалась колективізація і передбачала створення колективних господарств та ліквідації одноосібних господарств аграріїв-українців. Знову ж таки, тому що радянська влада вбачала небезпеку. І це чітко прослідковується по тих документах, які на сьогодні вже доступні і опубліковані, і ті, які знайшли своє опублікування вже в результаті прийняття законів 2015 року про доступ до архівів. І відповідно до цього ми можемо говорити, що справді від 4,5 мільйонів до 7 мільйонів таким чином рахують жертви. Причому із тих 4,5 мільйонів, це офіційні дані Інституту демографії і соціологічних досліджень, з них 3,9 мільйона – це ті, які в результаті смертності
і 600 тисяч – це ті ненароджені, які, відповідно, також не побачили цей світ. Тому, безумовно, що ми повинні пам'ятати, ми повинні співпереживати, і ми повинні поважати тих, хто пережив ці всі речі. Цей страшний період пережили такі відомі наші українці, як Олесь Гончар, наприклад, як Микола Руденко, які дійсно відобразили це в своїх, Василь Барка, зрештою, Жовтий князь, які відобразили в своїх працях якраз ці страшні, трагічні сторінки історії українського народу. Дуже небезпечно те, що це може повторитися. У Римському статуті Міжнародного кримінального суду злочин-геноцид посідає перші місця, тому що в усьому світі це може повторитися. Ми вже давно говоримо, що історія не виконує свою прогностичну функцію, тобто, що ми не враховуємо помилки й прорахунки, але у всякому разі допустити таке дійсно не можна. Саме тому українська держава в нас держава демократична, і принаймні на законодавчому рівні, і як ми бачимо в практиці діяльності органів державної влади, місцевого самоврядування на сьогодні всі етнічні, національні, релігійні меншини перебувають у рівних правах, вони мають право реалізувати через легалізацію своїх громадських організацій, вони мають право обирати форму своїх організацій. На сьогодні на рівні нашого міста Полтави створені відповідні умови. На сьогодні на кафедрі історії України Полтавського педуніверситету, де я працюю, традиційною, що відбулася конференція «Держава і церква в новітній історії України», де обговорюються в тому числі і ці питання, в якій завжди беруть участь представники різних національних меншин, релігійних організацій, які є на рівні нашого міста. Тому ми закликаємо бути толерантними, уважними один до одного, і говорячи про ці сторінки історії, безумовно, що сьогодні всі мої колеги, вчителі, педагоги, освітяни, які зараз і сьогодні будуть проводити уроки історії, виховні години. Зараз найкращі в світі студенти історії факультету історії і географії, майбутні вчителі історії правознавства перебувають на виробничій педагогічній практиці, де вони акцентують увагу на такі трагічні сторінки історії. Причому ми повертаємося і до уроків реквієвів, тому що через емоційне сприйняття, через показ того всіх тих страждань, які на сьогодні є. Багато в нас матеріалів на сьогодні в доступі, підготовлені Інститутом національної пам'яті саме для проведення різних заходів з акцентами. Справді, чому це відбулося? Та тому, що держава Україна і державотворчі потуги українців не сприймалися радянською владою. Ми бачимо політику, антирелігійну політику більшовиків і знаємо, які наслідки вона призвела, тому що для нації характерним є духовне життя. Тому основна увага радянської влади була зосереджена на чому? Ліквідувати, перш за все, економічну базу, тобто селянство, яке було міцним і сильним, яке працювало, яке мало свої заощадження, і саме тому вигадана політика розкуркулення, цілеспрямована політика колективізації – це те, що справді нищило українське селянство. А нагадаю вам, що в 20 столітті, на початку 20 століття, Україна була переважно аграрною країною. Безумовно, що в результаті індустріалізації з'явилися і Дніпровська ГЕС наша, і Запорізький металургійний завод. Тобто ми не можемо говорити, що все було погано, справді, але це відбувалося за рахунок перекачування коштів, за рахунок того, що елементарні закони ринкової економіки не виконувалися, їх не дотримувалися, і ми бачимо, маємо, на жаль, такі сумні, трагічні сторінки, як величезну кількість жертв, та, яка справді була забарвлена пропагандою і тим, що начебто все було гарно. Наскільки на сьогодні масові фотографії офіційно, тоді, коли справді за столом українська родина обідає з хлібом і з гарними стравами, і між тим ми знаходимо ті аматорські фото, де справді автори пишуть 300 днів без хліба, жодної скибочки хліба для всієї родини немає. Ми говоримо про канібалізм, про дуже страшні речі, які пов'язані дійсно з дитячою смертністю, з тими дітьми, які не побачили цей світ. І тому, безумовно, для української нації в цьому контексті це трагічна сторінка, тому що ми втратили наш потенціал, людський потенціал, а це найголовніше. Дуже важливо, що на сьогодні також ми про це говоримо, пам'ятаємо. І ви знаєте, немає нав'язування. Тому що тоді, коли звертаєшся до нашої молоді і на наукових заходах обговорюємо такі аспекти, це може бути і метод усної історії, знову ж таки, який реалізується на сьогодні в педагогічному університеті з приводу якраз опитування ще живих свідків тих чи інших подій. Це можуть бути і вже опубліковані матеріали, і учні з задоволенням опрацьовують такі матеріали. Студенти вже зорганізовують самі і студентські наукові гуртки, і реалізують свій потенціал, також виконуючи такі вправи і готуючи такі заходи. Тому дуже важливо пам'ятати, знати, розуміти. І знову ж таки, розуміння того, що українська держава була більмом на оці, а справді,
спроби державотворчі потуги справді унеможливлювали функціонування радянської влади в тому варіанті, в якому їй хотілося бути – тотального контролю і масового нищення, терору, залякування. Тому безумовно, що ми, українці, повинні розуміти, що нас ніхто не злякає. Ми пройшли ці всі етапи, і ви знаєте, чомусь Ліна Костенко сьогодні мені справді так дуже влучні вислови про те, що справді ми, українці, це супер, це ексклюзив. Через нашу історію пройшли всі катки історії, вона вигартована найвищим гартом, їй немає ціни в сучасному світі. Так от ви знаєте, справді, нашу розмову ми з вами почали про контраст, про сумне і радісне в нашому житті. Так от справді з сумом і з пам'яттю ми повинні знати ці сторінки історії, але з радістю і з позитивом дивитися у майбутнє і робити все можливе, щоб наша держава процвітала, щоб наша талановита молодь справді приносила гарні ідеї, гарні результати, гарні очікування для нашої молодої, але вже такої багатостраждальної держави. Але я думаю, тоді, коли такі заходи і такі ефіри в нас будуть відбуватися, я думаю, що справді ми будемо приречені на щастя, але пам'ятаючи про сумне. Так, однозначно. Навіть додати немає чого. Ви, як завжди, розкрили тему повністю. І я думаю, що наші глядачі... За 15 хвилин, напевно, освітили наших лекція, глядачів. Так, безкоштовно. Дякуємо. Це потрібно вам. Знати. Дякуємо вам, що завітали Пам'ятаємо, до нас. Пам'ятаємо, не допускаємо помилок, про що ми, власне, постійно говоримо, тому що історія важлива для нас, як хороший учитель.